З листопада «Укрзалізниця» починає здавати в оренду власні вагони через систему «Прозоро». Повідомив про це виконувач обов'язків голови перевізника Євген Кравцов. Каже, в лютому відомство спрямувало гроші на відновлення рухомого складу. І сьогодні вже підписана домовленість із сервісом «Прозоро продажі». Тож слід очікувати на приріст прибутку методом використання вагонів «Укрзалізниці» клієнтами. На аукціони виставлять 5% власного порожнього парку вагонів. Кравцов зауважив, що рік тому послуги з вантажних перевезень реалізувалися в 5-7 разів дешевше. Окрім того, додав, що з 1 жовтня український перевізник вдруге підвищив ціни на послуги із пасажирських перевезень. Тарифи піднято на 12%.